Новітні технології. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Царичанської лікарні вже як півтора місяця працює потужний кисневий концентратор. За цей час він допоміг врятувати кілька десятків життів. Медики кажуть, він справжній порятунок при лікуванні хвороб пацієнтів з дихальною недостатністю. У медзакладі сучасний апарат з'явився завдяки депутату Дніпропетровської обласної ради Нікіти Касьянова. 10 літрів кисню на хвилину – це потужність нового кисневого концентратора, що з'явився у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Царичанської центральної лікарні. Медики кажуть, це надзвичайно важливий апарат для пацієнтів при захворюваннях з дихальною недостатністю. Він відновлює нестачу кисню у крові та активізує важливі життєві процеси. Дуже багато пацієнтів з хронічною та гострою серцево-легеневою недостатністю, які потребують проведення оксигенотерапії. У зв'язку з ковідом потреба в кисні виросла значно. І цей апарат дійсно нам допомагає. У Царичанській лікарні це сучасне обладнання з'явилось завдяки депутату Дніпропетровської облради Нікіти Касьянова. Кисневий концентратор придбали коштом депутатської субвенції. Нам обратився головний врач даної лікарні з просьбою купити кислородний концентратор. І ми не могли цю просьбу проігнорувати. Нам всім виділялись гроші депутатські, які ми розподіляли. І 49,9 тисяч ми виділили на покупку даного апарату. Медики розповідають, у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії було три кисневі концентратори, але новий апарат більш потужний. Він з цифровим датчиком та можливістю надавати допомогу одночасно двом пацієнтам з дихальною недостатністю. Апарат дієвий, ефективний, у нього висока КПД. І тому лікарям дуже зручно із ним працювати. Новітній кисневий концентратор працює у відділенні Царичанської лікарні майже півтора місяця. За цей час він допоміг відновити важливі життєві функції вже двом десяткам пацієнтів. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».